Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні про любов, про вашу любов, а верніш, про повагу до моєї праці. І відео розпочинаю доволі незвично, адже на це є вагома причина. Під час відеозйомки одного відео, де я знімала для вас орхочки, я зустріла свою підписницю. Підходить до мене жіночка. І каже: «Жанно, ви знаєте, хто я? Я так хочу зробити вам подарунок!» І зникає. Через деякий час вона з'являється і приносить мені ось такий шикарнючий подарунок. Баночку смачнющого меду, а також від польського виробника «Зелений дім» ось таку кору з мікоризою. Уявляєте? Мені так було незручно, але так приємно. Дорога Євгенія Степанівна, щиро, сердечно вам дякую і за дороговартісний подарунок, і за ті емоції позитивні, безцінні, неймовірні. Ви ущасливили не лише мене. У мене ж є мама, якій дуже приємно, що її доньку люблять, що оцінили працю її дитини. Єдине, чого мені дуже прикро, що не живі мої дідусь та бабуся. Адже якби вони знали про цей випадок, Господи, які б вони були щасливі, як би вони тішились за мене. Єдине, я вірю, що з небес вони все бачать і знають. А вам, Євгенія Степанівна, многоє літа, здоров'я, перемоги нам усім. І нехай усі ці позитивні почуття повернуться до вас сторицею. А вони обов'язково повернуться. От не повірите, дуже хотіла купити цей субстрат і не купувала лише по одній єдиній причині. Маю ще залишки пінії і маю залишки кори минулорічної, яку я заготовляла власноруч. А ви ж знаєте, як я люблю ось такі препарати та ще з мікоризою і користуюся торговою маркою «Зелений дім». Маю їхні препарати, такі як ось цей з мікоризою, який використовую під час посадок, пересадок, пшикаючи на кореневу, щоб засилити мікоризні грибочки. А також маю від них ще також ось такий туман. І пшикаю його на шию, коли маю таку, знаєте, інколи важку пацієнтку, реанімашку, без кореневої, а мусово наростити коріннячко. То щодня зранку два пшики з одної сторони шиї та з іншої. І так приблизно через два тижні, можливо три тижні, вже тоді сіточкою починають лізти корінчики. Тому от люблю я їхні препарати. А зараз, ох, інтригуючий момент особисто для мене, тому що я ж хочу і потрогати, і понюхати. Понюхати, чому? Бо там ж мікориза. Звичайно, що подивитись фракцію, подивитись взагалі стан. Адже я вже неодноразово знімала вам і показувала на каналі складові різних виробників кори, і вони ніколи мене не тішили постійно мусово перебирати. Тому дуже цікаво, як зараз буде і що там. На упакуванні вказаний польський виробник «Зелений дім», а також підписано і зазначено, що це грибна мікориза, субстрат для орхідей пінія. Як бачите, з боку доволі в класнючому упакуванні зроблені навіть дірочки для кращої аерації субстрату. 1,5 літра кори пінії розраховано на 2 горшечка, так зазначає виробник. А тепер більш детально ознайомимось з інформацією. Грибна мікориза – субстрат для орхідей пінія. Грибок мікоризи нанесено на основу кори пінії, яка походить з півдня Європи. Орхідеї – це рослини, які залежні від специфічних мікоризних грибків. Адже ці гриби доставляють їм багато важливих речовин, які для самої рослини недоступні. Симбіоз орхідей з мікоризними грибками забезпечують кращий розвиток цих рослин.
Після пересадки поступово зволожувати субстрат, щоб не допустити стікання або втрати міцелію. До складу входять гриби мікоризи, гломус, гриби триходерми, бактерії-помічники бациліуста, псеудоманас і субстрат кори сосни пінії. Вказана також дата, а також реквізити самого ж сайту у Польщі. Мені дуже подобається, що є прозорі віконця, через які видно склад всередині упакування. Тепер декілька слів про мікоризу. Я вже неодноразово вам розповідала про користь мікоризи і ще раз про це наголошую. Адже мікориза – це дуже корисний грибок, без якого орхідеї і більшість рослин в природі просто-напросто не ростуть. Орхочки дозволяють мікоризним грибкам колонізувати своє коріння для кращого росту та цвітіння. Саме у цьому взаємовигідному зв'язку грибки мікоризи утворюють мережу таких тонесеньких ниточок і черпають поживні речовини та воду субстрату, до якого коренева система орхочки навіть може й не сягати. Натомість сама ж орхочка збагачує грибки вуглеводами. Тому таким чином утворюється ціла система обміну поживними речовинами та енергією. Орхідеї стають міцнішими, збільшується абсорбуюча поверхня коренів, прискорюється ріст, орхідейка стає стійкішою до несприятливих умов. Мені дуже імпонує саме упакування навіть цього субстрату, адже все продумано до дрібниць. Лишень погляньте, навіть можна потім буде пакетик відкривати, закривати і зберігати прекрасну кору. Це говорить лишень про те, що «Зелений дім» – торгова марка, яка продумує все абсолютно для нас, орхолюбів. І ось я розпакувала, споглядаю кору разом з вами, але окрім цього доволі чутно приємний природній запах. Абсолютно не ліків, але такий, знаєте, специфічний і приємний. Відчутно, що мікробіота якась там є, причому корисна. Як бачите, кора різноманітної фракції, але здебільшого вона однаковісінька. Приблизно 2-3 см. Ось я знайшла ще малесеньку фракцію черепиці. Вона, до речі, в мене піде також в посадку, на дно, на фітиль. Замість карамзиту, подекуди ось така доволі тонесенька фракція. Вона хороша для підлітків або у верхні шари, адже, ще раз кажу, у мене фітиль. Ну ось, більш детально поглянемо. Погляньте, неймовірно красивезна кора, лишень декілька ось таких тонесеньких стружечок. І то вони підуть в мене в посадку до підлітків. Лишень погляньте, чиста тарілочка, немає такого бруду, як інколи дістаєш кору. Ну, а ця черепинка – бонусом. Я такі камінчики використовую. Фракція, до речі, висока. Видно, що вона вірно оброблена і вологоємна. Тим паче, що це ще ж пінія. Має дещо оранжеве забарвлення, верніше навіть відливчик. І, чесно кажучи, це найкраща кора, як я і гадала, адже «Зелений дім» все ж таки тримає свою торгову марку. І, в принципі, всі препарати, якими я користувалась від них, я ними задоволена. Дорога Євгенія Степанівна, ще раз вам дякую. Не втомлююсь вам дякувати, адже ми, українці, добряки. І усе робимо від наших щирих, бездонних сердець. Зараз, на жаль, такий час, коли добре слово на вагу золота.
Але ж коли воно ще й глине від усього серця, це взагалі скарб. Тому, будь ласка, усі підтримуємо один одного добрими словами. Адже ми українці, а добро завжди перемагає зло. І саме в цьому наша з вами сила, в цьому наша правда. Українці – доволі цікава нація. Що тут ще додати, коли ви всі самі знаєте? Хоча важкий час, багато озлоблених людей, багато злорадних людей, але на нас, на добряках, тримається світ. Робімо добро. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми з вами продовжуємо триматися.